Капелан Руслан Полікровський показує лазню і пральню на колесах, яку зробили для потреб українських військових. Тут у нас є, значить, пральні машинки, сушарка. От, тут є такий зручний лежак, можна полежати ще також вільний час або відпочити. Є умивальник, два баки запасу води, є котел для підігріву води на дровах, який палиться з надвору. От, і тут є душові, значить, три душі для того, щоб можна було прийняти душ. Пральні машинки і загалом вся система, вона працює як від генератора, так і від мережі. Для нагрівання води є спеціальний котел. Розпалювати його потрібно з надвору, каже Руслан Полікровський. Ми спеціально зробили його на двір, щоб не займати всередині місця. Тому що дрова, і людина, і підкидати, і попіл, і все. Всього проєкт складається із двох автомобілів, каже Руслан Полікровський. Оцей бус, який ми бачимо, він для допомоги, для того, щоб привезти воду, для того, щоб привезти дрова, ну і, звісно, для того, щоб, можливо, когось перевезти, комусь допомогти. От. Але він все-таки є в комплекті з цим проєктом. У нас ще є до цього причіп, ми вже його сюди якби не везли, і є автопричіп, який також буде їхати туди. Проєкт організував підрозділ капеланів Євангелістської церкви, розповідає Руслан Полікровський. Каже, ідея у нього з'явилася під час чергової поїздки на передову. Я подумав, що коли ми були там, не один раз, ми бачимо, що є проблеми такі. І все-таки я десь так прийшло, можна сказати, дав Бог на розум. І я таку дав ідею, щоб можна зробити такий проєкт, як баня. До цього проєкту долучалися різні люди, просто на волонтерських засадах. Хтось робив зварювальні роботи, там мій товариш такий Степан, вони зробили, Степан Рубаха, вони зробили, значить, котел оцей на підігрів води, от, і різні інші зварювальні роботи по металу. От, хтось зробив електропроводку, хтось зробив сантехніку. Всього на цей проєкт витратили 20 тисяч доларів, каже Руслан Полікровський. Ці гроші збирали з пожертв і донатів благодійників з України і з-за кордону. Автомобіль, у якому облаштували лазню і пральню, придбали минулого року. Під кінець року ми придбали машину, і через зиму вона потрошки робилася, от, і вже зараз ми закінчили, будемо вирушати. Лазня і пральня на колесах вирушить до військових на Херсонський напрямок. Чоловік каже, капелани Євангелістської церкви з Тернопільщини їздять на фронт з 2014 року. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини.